Привіт, друзі! Ви коли-небудь задумувались, які риби насправді є рідними для наших водойм? Не завезені, не штучно розведені, а ті, що жили тут задовго до нас. Це і є аборигенні види. Риби, які сформували екосистему наших річок і озер. Вони пережили зміни клімату, забруднення води і навіть втручання людини. І досі залишаються основою підводного життя. У цьому відео ми покажемо 5 аборигенних риб України, яких знає кожен рибалка. Але чи знаєш ти про них усе? Поїхали! Сьогодні поговоримо про одну з найзагадковіших риб наших водойм. Це в'юн. Маленький, непомітний, але неймовірно витривалий і цікавий. Його називають рибою-барометром, майстром виживання і навіть підводним провісником погоди. Сьогодні ми розповімо все про цього унікального мешканця боліт і каналів. В'юн – це невелика риба, довжиною від 15 до 25 см, хоча інколи трапляються екземпляри до 30 см. Тіло видовжене, змієподібне. Попереду майже циліндричне, позаду дещо сплюснуте, вкрите дрібною лускою. Голова невелика. Біля роту 10 вусиків. Очі маленькі, жовтого кольору. Плавці закруглені, з темними плямами. Ареал його поширення охоплює майже всю Європу та значну частину Азії. В Україні в'юна можна зустріти в стоячих чи повільно текучих водоймах, у ставках, каналах, болотах і заплавних озерах. На жаль, осушення боліт, забруднення та руйнування природних біотопів останніми роками зменшили чисельність цієї риби, і в деяких регіонах її вже майже не зустрінеш. Однією з найвідоміших і найбільш дивовижних властивостей в'юна є його здатність передбачати погоду. Ще з давніх часів люди помічали, якщо в'юн починає метушитися, швидко плавати, підніматися до поверхні, активно спливати за повітрям, чекай зміну атмосферного тиску, дощ або грозу. Саме тому колись його тримали у банках вдома, як живий метеорологічний прилад. Вплив на поведінку риби має різкий перепад тиску, що змінює роботу його плавального міхура. Це одна з причин, чому в'юн став легендарним серед любителів природи і рибалок. Та ще більш вражає інше. В'юн здатний дихати атмосферним повітрям. Коли у воді бракує кисню, він ковтає повітря ротом, а газообмін відбувається в кишечнику. Це унікальна адаптація, що дає йому можливість виживати там, де інша риба давно загинула. Саме тому в'юна часто можна побачити у заболочених стоячих водоймах, непридатних для більшості видів. Здатність дихати повітрям – це лише частина його феноменальної живучості. У посушливі періоди, коли водойма висихає, в'юн може зариватися глибоко в мул і впадати у стан, подібний до анабіозу. У такому положенні він здатен виживати тижнями, а інколи місяцями, доки вода не повернеться. Фіксувалися випадки, коли в'юн виживав після повного пересихання болота і оживав із першим дощем. Важко повірити, але це правда. Харчується в'юн переважно в сутінках і вночі. Він всеїдний донний мешканець, що полюбляє дрібних безхребетних, личинок комах, червів, рачків і різні органічні залишки. Гнучке тіло дає змогу легко добувати їжу практично з будь-якої щілини в мулі. Статевої зрілості досягає у віці 3 років. Нереститься навесні, коли температура води піднімається вище 15 градусів.
попри те, що ця риба не є популярним об'єктом риболовлі, вона відіграє важливу роль у природних екосистемах. В'юн є кормом для багатьох хижих риб, птахів і савців. Його присутність у водоймі часто свідчить про здоровий стан екосистеми. Сьогодні на каналі 10 дивовижних фактів про лина. Рибу, яка вражає своєю красою, витривалістю та поведінкою. Це не просто риба, а справжній герой тихих заводей і заростей. Перший факт – вигляд і будова лина. Лин має золотисто-оливкове тіло, яке красиво переливається на сонці. Має масивне, товсте тіло з округлими боками, но дещо сплющене з боків і вкрите густим шаром слизу, що захищає від паразитів та втрати вологи. Луска дуже дрібна, щільно прилягає до тіла, часто непомітна з першого погляду. Відрізняється гладкістю і блиском. Черево світле, іноді сірувате. Колір залежить від умови водойми. В темній воді темніше, у світлій ближче до золотого. Очі невеликі, з червонуватим або оранжевим відтінком. Рот маленький, кінцевий, витягується вперед. Має по одному маленькому вусику з обох боків. Це важлива ознака для розпізнавання виду. Плавці темні, майже чорні. Розміри у середньому 25-40 см. Вага в середньому від пів кілограма до 1,5 кг. Максимум понад 4 кг і до 70 см. Особливість у слизу лина є антисептичні властивості, що допомагає йому легше переносити поранення та паразитів. Другий факт. Лин – риба-невидимка. Лин – дуже обережна риба. Він надає перевагу мутній воді, густим заростям очерету та рідко виходить на відкрите місце. Саме тому його вважають однією з найпотайливіших риб. Третій факт. Назва секретом. Слово «лин» походить від слов'янського кореня «линяти», тобто змінювати колір. І це не випадково. Лин має унікальну властивість трохи змінювати відтінок залежно від умов проживання. Четвертий факт. Лин – справжній довгожитель. У природі лин може жити до 15-18 років. Це досить багато для прісноводної риби. П'ятий факт. Повільний, але впертий. Лин не любить течії. Він живе у стоячій або майже нерухомій воді. А коли потрапляє на гачок, чинить неабиякий опір. Шостий факт. Не боїться замулення. Лин чудово пристосований до життя на дні. Він легко знаходить корм навіть у глибокому мулі, де інші риби пасують. Сьомий факт. Один з найсмачніших представників коропових. М'ясо линка дуже ніжне і запашне. У багатьох народів він вважається делікатесом. Але головне, перед приготуванням його треба правильно почистити від слизу. Восьмий факт. Ранній кльов. Лин починає активний кльов раніше, ніж більшість інших риб. Уже в квітні, коли вода прогрівається до 10-12 градусів, його можна ловити поплавковим або на донку. Дев'ятий факт. Розмноження. Статевої зрілості лин досягає у віці 3-4 років та за довжини 17-18 см. Нерест пізній. Починається у кінці травня за температури води плюс 20 градусів та продовжується до 2 місяців в 2-3 етапи з проміжками, що відповідають часу дозрівання чергових порцій ікри. Ікра відкладається у чистій, слабопроточній воді на глибині від пів метра до метра. Ікра дрібна, зеленуватого кольору. Риби характеризуються великою плодючістю, але велика кількість ікри
та молоді гине з різних причин. Личинки та мальки розвиваються довго і повільно. Швидкість росту молодих особин залежить від місця проживання. Живляться спочатку зоопланктоном та водоростями, потім різноманітними безхребетними. 10-й факт. Улюбленець рибалок. Незважаючи на свою скритність, лин – бажаний трофей кожного рибалки. Особливо трофейний, вагою понад кілограм. Ось такі цікаві факти про лина. У цьому відео ми розберемо основне про ляща. Рибу, яку знає кожен рибалка. Хитрий, обережний, розумний і водночас дуже впізнаваний мешканець наших річок та озер. Дізнаємось, де живе лящ, як поводиться, чим харчується, як росте та, звичайно, як правильно ловити. Хто такий лящ? Лящ належить до родини коропових. Високе тіло, масивні плавці і характерний висувний рот. Це так його легко впізнати серед інших риб. Попри свій спокійний вигляд, лящ – дуже витривала риба, яка може прожити понад 20 років. Цікавий факт. Чим старший лящ, тим темнішим стає його забарвлення. Справжні трофеї інколи бувають майже чорними. Ареал і місця проживання. Лящ – риба глибини. Він надає перевагу спокійним ділянкам водойм, глибоким ямам, русловим бровкам, кордонам очерету. Лящ не любить швидкої течії. Влітку він часто тримається на глибині від 2 до 6 метрів. Взимку відходить у глибокі зимувальні ями, а навесні підходить ближче до прибережної зони. Це риба, що живе маршрутом. Якщо зграя лящів вийшла годуватися, шанс на клювання дуже високий. Поведінка та харчування. Лящ – справжній підводний пилосос. Його рот висувається вперед, дозволяючи всмоктувати корм просто з мулу. У раціон входять мотиль, опариш, черви, молюски, дрібні рачки і навіть водорості. Під час годування лящ нерідко стоїть майже вертикально, піднімаючи хмару мулу. Саме так рибалки інколи визначають, що зграя поруч. Розміри та ріст. Середній лящ важить від 1 до 2 кг. Але трапляються й великі екземпляри – 3, 4, навіть 5 кг. Лящ росте повільно. Щоб набрати хоча б 1 кг, йому потрібно кілька років стабільного харчування. Найбільші лящі – це справжні старожили водойми. Нерест і життєвий цикл. Нерест ляща припадає на весну, коли вода прогрівається до 15-18 градусів. У цей період самці набувають темнішого кольору і вкриваються дрібною нерестовою висипкою, так званими перлинками. Лящ відкладає ікру на підводну рослинність у мілководних затоках. Молодь довгий час тримається біля берегової лінії, поки не набере достатньо сил, щоб перейти до глибших ділянок. Лящ – нічний гурман. Найактивніше живиться у сутінках та вночі. Вдень часто стоїть на глибині. Ця риба проявляє найбільшу активність саме у темний час доби. У сутінках і вночі лящ виходить із глибоких ям на кормові ділянки, повільно рухаючись уздовж дна в пошуках їжі. Саме тоді він найменш обережний і частіше бере наживку. Вдень лящ зазвичай стоїть на глибині, тримається зграями
та уникає світла й шуму. Його зір добре пристосований до слабкого освітлення. В темряві вирішальну роль відіграє нюх і бічна лінія, які допомагають знаходити корм навіть у каламутній воді. Він живиться повільно й обережно, довго пробуючи корм. Тому його клювання часто виглядають ледь помітними. Промислове значення ляща. Лящ є однією з найважливіших промислових прісноводних риб у Європі, зокрема в Україні. Лящ утворює великі зграї, добре пристосовується до різних водойм і має стабільні популяції, що робить його зручним для промислового вилову. М'ясо ляща поживне, містить багато білка, фосфору та жирних кислот. Найбільшу цінність має в осінньо-зимовий період, коли риба накопичує жир. Ляща широко використовують у переробній промисловості. Соління, в'ялення, копчення, консервування. Особливо популярний в'ялений та копчений лящ. Лящ використовується в ставковому рибництві як додатковий вид у полікультурі. Добре поєднується з коропом та білим амуром. Завдяки високим уловам і відносно невисокій собівартості лящ є важливим доходом для рибних господарств. Промисловий вилов ляща також допомагає регулювати чисельність виду та підтримувати баланс у водоймах. Способи ловлі ляща. Фідер. Це, мабуть, найефективніший спосіб ловлі ляща. Потрібна годівниця від 60 до 120 грамів, довгі повідці та ароматна прикормка. Найкращі насадки – це опариш, мотиль, черв'як і кукурудза. Поплавок – тихе місце, далеке закидання, тонкі снасті. Лящ дуже насторожений і реагує на будь-який звук чи рух у воді. Донка працює особливо добре ввечері та вночі, коли великі лящі виходять на годівлю. Секрети трофейного ляща. Великі лящі рідко підходять до точки першими. Спочатку підтягується дрібніша риба. І лише через деякий час справжні важковаговики. Кращі години – це світанок і пізній вечір. Улюблені аромати ляща – ваніль, карамель, мед, кориця та коріандр. Трофейний лящ – це завжди терпіння, тиша і правильна прикормка. Лящ – це не просто риба, це символ нашого рибальського дитинства, герой підводних історій і справжній виклик для рибалки будь-якого рівня. Хитрий, обережний, сильний і благородний. Хай ваші снасті будуть міцними, прикормка ароматною, а улови по-справжньому трофейними. Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших і найхитріших риб наших водойм – плітку. Де вона живе, чим харчується, як росте, коли нереститься і головне, як її стабільно ловити в будь-яку пору року. Хто така плітка? Плітка належить до родини коропових. В Україні вона поширена практично у всіх типах водойм, від малих річок і ставків до великих водосховищ. Її легко впізнати за сріблястим тілом, червонуватими плавцями та великими пильними очима. Середовище і поведінка. Це зграйна риба, і якщо ви знайшли одну плітку, значить поруч є ще десятки, а іноді й сотні. Проте саме ця зграйність робить її дуже обережною. Будь-який різкий звук, тінь, рух на березі і вся зграя зникає за лічені секунди. Плітка не любить сильну течію. Вона тримається
на ділянках із помірним або слабким рухом води. У затоках, біля очерету, на бровках, у ямах, на межі чистої води і рослинності. Навесні вона підходить ближче до берега. Влітку може йти глибше, а восени знову збирається у великі зграї на зимувальних ямах. Чим харчується плітка? Раціон дуже різноманітний. Вона харчується личинками комах, мотилем, черв'яком, опаришем, дрібними молюсками, планктоном і навіть рослинною їжею. Саме тому вона так добре реагує на тваринні і на рослинні насадки. Раціон плітки змінюється протягом року. Тому наживка, яка працює сьогодні, завтра може повністю ігноруватися. Ріст і тривалість життя. Росте плітка повільно. За перші 2 роки вона досягає лише 8-10 см. Великі екземпляри вагою понад пів кілограма – це риби віком до 10 років. Живе плітка до 15 років. Але такі старі риби трапляються рідко. Нерест. Нерест плітки починається ранньою весною, коли вода прогрівається до 8-12 градусів. Вона заходить у прибережні мілководдя, у затоки, відкладає ікру на рослинність або каміння. У цей період плітка майже не клює. Але одразу після нересту настає один із найкращих кльовів року. Промислове та господарське значення плітки. Плітка – це не просто популярна риба для любительської ловлі, а важливий вид для рибного господарства. Завдяки високій чисельності та швидкому відновленню популяції. Плітка є ключовою кормовою рибою. Вона становить основу раціону щуки, судака, окуня, сома, підтримуючи баланс всієї водної екосистеми. Її м'ясо використовується у харчовій промисловості. Плітку в'ялять, коптять, сушать і споживають як доступний білковий продукт. Ловля плітки. Зимова ловля плітки – це справжнє мистецтво. Коли більшість риб малорухомі, саме плітка залишається активною майже всю зиму. Але клює вона тільки у тих, хто розуміє її поведінку. Місце. Взимку плітка тримається на межі глибини, біля бровок, на входах у ями, біля підводної рослинності, де ще залишається кисень. Якщо ви знайшли одну плітку, значить поруч ціла зграя. Тиша і маскування. Плітка дуже обережна. Гучні кроки по льоду, удари буром, тінь над лункою і кльов припиняється. Лунку варто затемняти снігом і поводитись максимально спокійно. Правильна мормишка. Найкраще працюють дрібні, темні мормишки. Чорні, коричневі. Форма – крапля, мурашка. Ліска тонка до 0,08 мм. Чим делікатніша снасть, тим більше покльовок. Гра мормишки. Плітка не любить різких рухів, плавне піднімання, легкі тремтіння, паузи. Саме на паузі відбувається більшість покльовок. Наживка і прикормка. Мотиль номер 1. Працює завжди. Прикормка мінімальна, дрібна, темна, з живим мотилем. І найголовніше – постійний пошук. Зимова плітка не стоїть на місці. Лови активно. Роби багато лунок. Шукай зграю. І тоді риболовля обов'язково принесе результат. Весняна плітка – одна з найцікавіших і найуловістіших риб для рибалки. Після зими
вона активно харчується, але залишається дуже обережною. І щоб ловля була стабільною, потрібно знати кілька важливих секретів. Правильне місце. Навесні плітка тримається на мілководях, біля очерету, в затоках у прогрітих сонцем ділянках водойми. Особливо добре працюють місця, де глибина плавно переходить у мілину. Делікатна снасть. Весняна вода прозора, і плітка бачить усе. Тонка ліска, маленький гачок, чутливий поплавок. Саме така снасть приносить найбільше покльовок. Після зими плітка найбільше реагує на тваринні насадки. Мотиль, опариш, дрібний хробак. Часто працює комбінація, наприклад, мотиль з опаришем. Прикормка. Прикормлювати потрібно обережно. Весняна плітка швидко насичується. Легка, темна прикормка з дрібним мотилем – це найкращий варіант. Спостереження. Весняна плітка постійно змінює місце, тому успішний рибалка завжди в пошуку. Літо – це час, коли плітка стає дуже вибагливою, але водночас і дуже активною. Щоб успішно ловити її влітку, потрібно розуміти її поведінку та правильно підібрати снасть і наживку. Місце. Влітку плітка тримається на глибших ділянках з помірною течією, біля підводної рослинності, на затоплених бровках і поблизу заток. Вона любить прохолодні місця і часто збирається у зграї. Час ловлі. Ранок і вечір – найкращий час. У спеку, вдень плітка майже не підходить до поверхні, тому активний кльов можна спіймати саме на світанку або під вечір. Наживка. Влітку плітка добре реагує як на тваринні, так і на рослинні насадки. Мотиль, опариш, дрібний хробак – це класика. Але не менш ефективне – тісто, манка, перловка або шматочки хліба. Часто найкращий результат дає комбінація з тваринної та рослинної насадки. Осінь – час, коли плітка активно готується до зими і клює дуже добре, але стає обережною. Щоб успішно ловити її восени, потрібно врахувати температуру води, світловий день і її поведінку. Місце. Восени плітка тримається на ділянках із різкою зміною глибини, на бровках і в затоках. Часто її можна знайти біля донної рослинності або на межі чистої води і трав'яних заростей. Вона збирається у великі зграї, що полегшує пошук. Час ловлі, ранок та вечір залишається оптимальним, але восени плітка може клювати і удень, особливо у похмурі дні. Головне – стежити за активністю зграї і підбирати правильний момент для лову. Осінь змінює поведінку риби щодня. Успішний рибалка постійно шукає зграю, міняє глибину, насадку і тактику. Плітка – це не просто дрібна риба. Це справжня школа рибальської майстерності. І хто навчився ловити плітку, той зловить будь-яку рибу. У наших водоймах є риба, яку знає майже кожен рибалка. Маленька, колюча, але надзвичайно витривала і хитра. Це йорш звичайний. Його часто недооцінюють, але насправді він відіграє важливу роль у підводному світі. Сьогодні ви дізнаєтесь 10 цікавих фактів про йоржа, які вас точно здивують. Ареал проживання. Йорш
поширений майже по всій Європі та частині Азії. В Україні його можна зустріти у великих річках, таких як Дніпро, Дунай, а також у численних озерах і ставках. Він віддає перевагу повільній течії або стоячій воді з мулистим дном або піщаним дном. Цікаво, що йорш здатний жити навіть у слабосолоній воді. Це робить його дуже адаптивним видом. Будова тіла та захист. Йорш має компактне, щільне тіло і велику голову з добре розвиненими очима. Але головна його зброя – це колючі спинні плавці. При небезпеці він розправляє шипи, і проковтнути його стає дуже складно навіть для хижака. Саме тому багато риб намагаються уникати його. Ідеальне маскування. Забарвлення йоржа сіро-зелене з темними плямами. Це дозволяє йому практично зливатися з дном. У каламутній воді або серед мулу він стає майже невидимим, що допомагає як ховатися від ворогів, так і підкрадатися до здобичі. Нічний мисливець. Йорш веде переважно нічний спосіб життя. Вдень він малорухливий і тримається ближче до дна, а вночі виходить на полювання. Саме в цей час його найкраще ловити. Він активно шукає їжу і менше обережний. Раціон і роль у водоймі. Йорш – типовий донний хижак. Він харчується личинками комах, дрібними ракоподібними, черв'яками і навіть ікрою інших риб. Через це він може конкурувати з такими видами, як лящ та плітка, а іноді навіть шкодити їх популяціям. Нерест і розмноження. Нерест у йоржа відбувається навесні, зазвичай у квітні-травні. Для цього потрібна температура води приблизно від 6 до 10 градусів. Самка відкладає десятки тисяч ікринок, які прикріплюються до дна або рослин. Молодь росте досить швидко, що допомагає виду виживати навіть у складних умовах. Розміри і тривалість життя. Йорш – невелика риба. У середньому він виростає до 10-15 см. Рідко можна зустріти екземпляри більше 20 см. Живе зазвичай 5-7 років, хоча в хороших умовах може жити й довше. Ловля йоржа. Для рибалок йорш – один із найпоширеніших трофеїв. Він клює практично цілий рік. Найкращі періоди – зима, особливо під льодом. Пізня осінь. Кращі наживки – мотиль, черв'як, опариш. Його легко впіймати, але важко зняти з гачка через колючки. Промислове значення. Йорш не є важливою промисловою рибою через невеликі розміри. Проте він має свою цінність. Його використовують для приготування юшки, як корм для хижих риб. У деяких регіонах його навіть ловлять цілеспрямовано. Витривалість і особливості. Йорш – це справжній виживальник. Він може жити в умовах, де інші риби не витримують. Низький рівень кисню, забруднена вода. Його тіло покрите слизом, який захищає від бактерій і паразитів. Види йоржів. Йорш звичайний – це найвідоміший і найпоширеніший вид. Йорш-носар. Носар – це риба з родини окуневих, близький родич звичайного йоржа. Його головна особливість – це витягнута, загострена морда, через яку він і отримує свою назву. Носар поширений значно менше, ніж звичайний йорш. В Україні це досить рідкісний вид. Він обирає чисту воду, піщане або кам'янисте дно, ділянки з течією, на відміну від звичайного йоржа. Носар уникає мулу і стоячої води. Особливості будови. Носар має витягнуте, струнке тіло, довгу загострену голову, менше плям, ніж у звичайного йоржа. Також у нього добре розвинені органи чуття, що допомагає знаходити їжу навіть у каламутній воді. Його колючки виглядають менш масивно. Розміри. Носар трохи більший за звичайного йоржа. Довжина до 20 см. Іноді більше. Але через рідкість його не часто можна побачити. Спосіб життя.
Це донна риба, яка тримається ближче до дна. Носар активний переважно вночі, вдень ховається серед каміння. Не утворює таких великих зграй, як звичайний йорш. Він значно обережніший і менш помітний. Вважається більш вибагливим до умов води. Носар – це не просто рідкісний йорш, це унікальна риба, яка показує, наскільки здорова водойма. Йорш смугастий. Йорш смугастий – це прісноводна риба родини окуневих, поширена в басейні Дунаю та суміжних притоках. Вид має природоохоронний статус, вразливий і занесений до Червоної книги України. Через зменшення чисельності його лов заборонено. Зовнішній вигляд. Тіло видовжене, трохи стиснуте з боків, слизьке на дотик через велику кількість слизових залоз. Голова велика, з довгим клиноподібним рилом, рот нижній висувний. На зябрових кришках є шипи. Тіло світло-жовтувате, боки золотисті, черево сріблясте. Характерна риса – 3-4 темні переривчасті смуги вздовж боків і темні плями на спинному плавці. Йорш смугастий – посілий, зграйний вид, який віддає перевагу чистим, проточним річкам із піщано-кам'янистим дном, насиченим киснем. Активний увечері та вночі. Харчується личинками комах, червами, дрібними ракоподібними, ікрою та мальками риб. Статевої зрілості досягає при довжині 10 см. Відкладає до 100 тисяч ікринок у квітні на піщано-кам'янистому дні. Виглядає більш хижо, ніж інші види. Йорш балонський – рідкісний вид йоржа, який зустрічається значно рідше за звичайного. Ця риба обирає чисту воду з помірною течією та піщаним або кам'янистим дном. На відміну від звичайного йоржа, не любить забруднених водойм. Йорш балонський має витягнуте тіло, світліше забарвлення і виглядає більш акуратно. Зазвичай виростає до 15 см. Веде донний спосіб життя і активний переважно вночі. Харчується личинками комах та дрібними безхребетними. Його головна особливість – це чутливість до якості води. Якщо у водоймі є йорш балонський, це означає, що вона чиста і здорова. Йорш – це не просто дрібна риба, а важливий елемент екосистеми водойм. Він витривалий, хитрий і чудово пристосований до життя на дні. Ось вони, справжні мешканці наших водойм. Не найекзотичніші, не найрідкісніші. Але саме вони тримають баланс у природі. Без них не було б ні хижаків, ні великої риби, ні самої рибалки.